Доброго часу доби, це подкаст UAFootball Talk. Мене звати Влад Петрушевський, а разом зі мною сьогодні на зв'язку мої колеги, журналісти UAFootball з підсумками сезону у найважливіших для нас усіх чемпіонатах. Поїхали! На зв'язку Влад Личик, а це значить, що ми стартуємо з української прем'єр-ліги. Напевно, це один з найцікавіших сезонів рідної УПЛ за останні роки. По інтризі, розподілу місць, новим командам та неочікуваним результатам. За часи повномасштабного вторгнення так точно. Та й куди? Навіть за 20-ті роки. Чи пов'язане це з загальним падінням рівня чемпіонату та підбору виконавців, через що загальна шкала та градація сил команд вирівнялась, важко сказати. Але стверджувати точно можна одне. Ця кампанія однозначно була цікавою та принесла немало класних емоцій. Чого тільки вартує боротьба за зону Єврокубків та збереження прописки у лідному українському дивізіоні до останнього туру, коли взагалі таке було в останній раз. Хай живе чемпіон. Почати підбиття підсумків, звичайно, варто з чемпіона. Третє поспіль, якщо рахувати перерваний через вже вище згадане повномасштабне вторгнення Росії в Україну сезон, став донецький Шахтар. Почав чинний чемпіон цей сезон не дуже впевнено. На той момент новий коуч у лиці Патріка Ван Льовена, який прийшов з Луганської Зорі, затіяв фундаментальну перебудову ряда гірників, зокрема, нідерландський фахівець хотів привити донецькій команді вертикальний футбол, який взагалі не був її властивим. М'яко кажучи, приживалось це важкувато. Команда часто не розуміла, що їй робити з м'ячем, та періодично втрачала через це очки. У підсумку керівництво Шахтаря призначило Маріно Пушича на посаду нового коуча, який стартував свою тренерську кар'єру на українському поприщі з мінімальної перемоги в українському класичному над київським «Динамо», яке на той час ще тренував Мірча Луческу. Запасніця чинний на той момент, а майбутній чемпіон повернувся до свого фірмового виробленого роками плейстайлу, до контроля м'яча, і все повернулось на свої круги. 15-матчева переможна серія в рамках УПЛ лише підтверджує цей тезис. Знову срібний призер. Навряд чи порадує таке досягнення вболівальників столичної команди, звичайно, мова про київське «Динамо». Третій раз поспіль кияни фінішують другими у турнірній таблиці. Розпочинали цю кампанію динамівці, ще коли в Києві працював вже згаданий Мірча Луческу. Розпочинали при цьому яскраво, дуже багато забивали, але при цьому і немало пропускали. Після декількох невдач, а саме після поразки від Шахтаря, досить символічно, потрібно сказати, румунський наставник покинув стан «Динамо». Будемо відвертими, на той момент 78-річний спеціаліст вже морально та ідейно вичерпав себе на посту коуча «Білосині». До того ж наклалися травми лідерів в лиці Ярмоленка, Шопаренка та Бояльського. Це добряче підкосило результати команди на той момент, особливо враховуючи, що повноцінної заміни на лаві для запасних не було. На заміну Луческу на повноцінній основі прийшов поміркований Олександр Шуковський. Легенда «Динамо» не став вигадувати велосипед та поставив динамівців простий та ефективний футбол, давши своїм виконавцям свободу рішень у останній третині поля суперника. І це спрацювало, треба сказати. Білосині при Сашо дуже довгий час були лідерами таблиці за втраченими очками. Так, можна сказати, що саме невдачі «Динамо» зразка Мірчі поставили хрест на чемпіонстві. Однак це не буде зовсім так, оскільки в той період і Шахтар багато розгубив очків, а ось у другій половині першості, незважаючи на свою успішну серію, динамівці привезли самі собі проблеми, розпочавши дві нічиї з явно слабшими опонентами. У Рівному проти Вереса Беніто привіз у власні ворота пенальті в компенсований час, а у матчі за Ланзе Олега Долуба футболісти київського колективу не реалізували всі свої моменти. Ось і маємо. А друга мінімальна поразка від гірників у класичному зняла усі питання на рахунок золотих медалей. До речі, це останнє класичне за грою точно було одним із самих цікавих за останні сезони. Саме в ігровому плані, коли обидві команди пропонували щось попереду та не відсиджувались в обороні. Історична бронза Кривбасу. Юрій Вернетуп у Кривому Розі зумів збити бойову, а саме головне, яскраву команду. Криворізьці у цьому сезоні точно не виглядали як команда, яка вимучує очки та на певному візіні здобуває потрібний результат. Кривбас на протязі усього сезону діяв монолітно та організовано, методично здобуваючи необхідні залікові бали. Кінцівка трохи змазалась, але здобутий раніше гандикап у плані очків допоміг оформити бронзові медалі за строку. Можна лише похвалити підопічних Вернедуба, керівництво клубу за грамотний медіа-менеджмент та трансферну політику. Маємо заслужене місце в Єврокубках. Єдине, що хочеться додати, так це те, що Кривбасу все ж трохи потрібно зберегти концентрацію та не пуститися берега,
чи ілюзій у своїх амбіціях. Все ж для боротьби за чемпіонство ще дуже-дуже зарано. Це довели матчі з прямими конкурентами, і тут мова не тільки про наші гранді вулиці Динамо та Шахтаря. Дніпро та Полісся в Єврокубках. Для одних це вже не перший досвід виступів на Євроарені, для інших це історичний дебют. Дніпряни та житомиряни здобували це право по-різному, хоч і обоє змінили своїх наставників по ходу сезону. Якщо відставка Олександра Кучера після провалу в Єврокубках на старті кампанії була зрозумілою, то звільнення Юрія Калітвіцева, чесно кажучи, не зовсім. У підсумку прихід Юрія Максимова повернув спортклубівця віру у власні сили, і дніпровська команда досить довгий період демонструвала потужну ігрову форму. А ось Вовки після важкої травми лідера атакувальної лінії Бенні Макуана та приходу Сергія Шевченка на пост головного тренера довго не могли себе знайти. Обидва колективи настільки яскраво провели перше коло першості, настільки ж блякло і друге. У підсумку обоє все ж протиснулися у Єврокубки, хоч і якими ці команди будуть у наступному сезоні, сказати зараз максимально важко. Майбутнє загалом Дніпра один як клубу дуже туманне, а ось в стані житомирян чергову перебудову задіяв президент Геннадій Биткевич, на наступний день після тріумфу над Шахтарем, знову змінивши тренера. Ну, напевно, йому видніше. А от за кого прикро, так це за рух. Команда Віталія Пономарьова молода, яскрава та цікава, хоч і моментами не вистачає стабільності. Сльози президента клубу Григорія Козловського після поразки від Динамо в останньому турі можна зрозуміти. Все ж цей слот на Євроарену міг багато дати львівському клубу. Далі поговоримо про тих, хто ж здивував. Першим тут однозначно буде новачок УПЛ в лиці черкаського Лензе. Олег Долуб, не маючи великого ресурсу, створив дуже конкурентно спроможну команду, яка вміє здобувати результат незалежно від обставин та суперника. І може, в принципі, навзати боротьбу будь-кому. Виправились по ходу сезону. Тут, звичайно, мова йде про Зорю та Олександрію. Луганці та містяни дуже сумбурно провели першу частину та початок другого кола чемпіонату, але під кінець вирівнялись та все ж посіли місце у середині таблиці. Постраждали від романтизму. Дану словесну конструкцію можна застосувати до одеського чорноморця і самого Романа Григорчука. Тренер моряків, незважаючи навіть на тривалі програшні серії та відверто провальні відрізки, не відмовлявся від свого бачення та концепції і гнув свою лінію. У підсумку маємо лише 12 місце. Сюди ж можна віднести вже й вище згадану Олександрію з одноіменного міста. Руслан Рутань також не відходив від своєї парадигми атакувального футболу та контролю м'ячем, через що і часто по ходу усього сезону втрачав очки. Об'єктивно і чорноморцю, і Олександрії не вистачає класу та підбору виконавців для подібного ігрового стилю. Інколи варто було б діяти більш прагматично, але все одно дякуємо цим командам за цікаву гру. Розраховували на більше. Тут, звичайно, буде про ковалівський колос. Навряд чи Андрій Засуха минулого літа бачив свою команду на 11-й позиції. Після запрошення досвідчених гравців у минуле міжсезоння, такий результат – це явно не те, на що розраховували ковалівці. Колос був відверто нудним та сірим у цій кампанії. Єдиним позитивним досягненням можна було б відзначити найкращу оборону ліги за кількістю пропущених м'ячів. Але з відходом Ярослава Вишняка з поста головного тренера та призначенням Поздєєва і це звелось на нівець. Тотальна апатичність. Це якраз про ворство. Вихід у фінал Національного кубка зіграв з полтавцями злий жарт. Одна перемога в останніх 10 матчах сезону УПЛ замість тисячі слів. Закономірно маємо місце в середині таблиці. Нічого цікавого. Тотальна безнадія. Ось тут про металіст 19-25 і Віктора Скрипника, який прийняв харків'ян наприкінці грудня. Відсутність бажання, організації, системи, запалу та емоцій – це все про металіст 19-25 зразка сезону 2023-24. А щодо 54-річного спеціаліста, то за 8 років він пройшов шлях від першого українського тренера у топ-5 європейських лігах до першої ліги України. Чи потрібно тут ще щось додавати? Питання риторичне. Краще пізно, ніж ніколи, чи все-таки ні? Ось це точно проминає. Прихід Жельку Любеновича, як перша любов, подарувала закарпатцям надію та крила, але вже було занадто пізно. Занадто було багато втрачено. Нуль перемог за все перше коло, що ще хотіти? Тому у підсумку маємо розпач та гіркий присмак. Якби не сумно це було казати, але вичищення першої лігою для лисиць напрошували вже не перший сезон. Одного бажання замало. Тут піде мова про дві дуже схожі команди – Рівненський Верес та Київська Оболонь.
У команд Олега Шандрука та Валерія Іващенка бажання та характеру хоч добавляй. Але як показав для багатьох слабкий в лапках за рівнем чемпіонат, лише цього компоненту навіть недостатньо, щоб гарантувати собі збереження прописки в УПЛ. І це в глобальному плані насправді радує. Потрібні все ж таки ідеї та певний рівень, тому поки лише зона перехідних матчів для обох. Підсумовуючи, можна з абсолютною впевненістю заявити, що сезон 23-24 років однозначно вдався. Боротьба за Єврокубки та виживання до останнього туру, яскрава гра лідерів та сенсаційні результати. Враховуючи надважкі умови та обставини проведення цієї кампанії, відзначаємо цей сезон точно зі знаком «плюс». Бонусом також варто поговорити про персоналії. Насамперед хочеться відзначити двох найкращих бомбардирів української першості. Звичайно ж, мова про нападників наших грандів Владислава Ганата та Данила Сікана. Тому національна збірна може не переживати за майбутнє своєї атакувальної лінії, і це дуже радує. Апофеозом, звичайно ж, стоїть прогрес Георгія Судакова. Для 10-го номера гірників, скоріш за все, це був останній сезон у футболці Шахтаря. За цю кампанію молодий хавбек виріс у справжнього лідера в ігровому плані. Запам'яталось також повернення Андрія Ярмоленка. Легендарний вінгер київського клубу, незважаючи на серйозну травму у першому колі першості, довів свій рівень та майстерність, попри свій вже серйозний вік, як для футболіста. Набравши 8+2 за системою гол плюс пас, достойний показник, нічого не скажеш. Дуже також виділявся у складі Житомирського Полісся конголеський вінгер Бенні Макуана, але, як вже було сказано, на старті весняної частини легіонера підкосила серйозна травма. Подальші результати житомирян у другому колі УПЛ тільки підтверджують цей тезис і рівень гри Бенні. Загалом ця кампанія запам'яталась більше перформансами насамперед гравців амплуа атаки, в плані ж футболістів захисної ланки. Варто відзначити представника Косово Хайдіна Саліхуза черкаського ЛНЗ та камерунця Івана Дібанго з криворізького Кривбасу. Обоє внесли значущий вклад в успіхи своїх команд. Роман Сенчук, Реал Мадрид, Барселона, Жирона, наша улюблена. Ну що ж, тобі слово, Романе. Отже, підсумки іспанського сезону 23-24. В першу чергу це підсумки сезону мадридського. Мадридський Реал став чемпіоном Іспанії з великим відривом, набравши 95 очок. Мадридський Реал став найкращою атакою чемпіонату, маючи 87 забитих, і найкращою обороною, маючи лише 26 пропущених м'ячів у 38 турах. На рахунку мадридського Реалу, мабуть, найкращий трансфер всього цього сезону – це Джуд Белінгем, який перейшов з Борусії і одразу став лідером в очкових, який забив 19 м'ячів з позиції центрального півзахисника, який став абсолютним откровенням для всіх у великих матчах. В першу чергу в Ель Класіко, де він вдвічі у доданий час перемагав Барселону. Інше питання мадридського Реала, так, це Тоні Крос, інша зірка мадридського Реала, який проводив свій останній сезон, як виявилося в кар'єрі. Ніхто не підозрював, що 34-річний німець захоче завершувати, що називається, на піку слави, але саме так і сталося. Наостанок Тоні попрощався 8 асистами і абсолютно домінуючою грою в півзахисті, де його точність пасів ніколи не падала нижче 90%. Ну і, звісно, давайте говорити про Андрія Луніна. Про Андрія Луніна, який вже давно в мадридському Реалі, але ніколи не давав приводу про себе говорити. І сидів на лавці за Тібо Куртуа, і шансів в нього не було. І хейтери казали, навіщо ти там взагалі, тобі потрібно кудись іти, але тим не менше Андрій чекав свого шансу і дочекався. Тібо Куртуа порвав хрестоподібні зв'язки, згодом мав проблеми з меніском, і таким чином Лунін отримав конкуренти всього лише Кепу Арісабалаку, якого начисто з'їв. І провів видатні, безсумнівно видатні останні півроку в мадридському Реалі. Початок 24-го – це був його час. Легенди не лише Реала і світового футболу, такі як Ікер Касіліас, як Сантьяго Канісарес, нахвалювали Луніна, говорили про нього як про воротаря з видатними якостями. В підсумку акції Андрія виросли настільки, що зараз його як в заміну Мануелі Нойру розглядає сама Барселона, сама Баварія, перепрошую, можете лише собі уявити. По-друге, це сезон не лише Реала, а й Жирони. Сенсаційної Жирони, яка посіла третє місце історичне для себе лише в четвертому в історії клубу сезону в елітному дивізіоні.
Лідери цієї жорони – це українці Артем Добик і Віктор Циганков. Це абсолютно аномальна історія для європейських топ-ліг. Ну так, в нас колись був Андрій Шевченко, який був серед найкращих у Мілані, але ніколи не було двох футболістів, які б тягнули на собі команду із топ-3. Артем Добик став лауреатом трофею Пічічі, призом найкращому бомбардиру чемпіонату з 24 забитими м'ячами. Він також став найкращим в Іспанії за системою гол плюс пас, доплюсувавши до цих 24 голів ще 8 асистів. Те, як Жирона билася за цей трофей Пічічі, так, в останньому турі проти Гранади. Гранада, якій вже нічого не було потрібно, вона вилітала, тим не менше, Жирона так на неї тиснула, ніби від цього матчу залежало там все абсолютно. І зрештою вони таки вибороли для Добика цей хет-трик, який і подарував йому трофеї. Прекрасне було видовище і вражаюче тим, наскільки команда билася за українського нападника. І він віддячив її своїми голами, і це було дуже круто. Віктор Циганков, правий вінгер Жирони, за підсумками чемпіонату потрапив до топ-20 системи гол плюс пас, 8 забитих м'ячів, 7 гольових передач. Добротний сезон, за підсумками якого Циганкова зараз дивляться англійці, дивляться німецькі клуби. По Добику вже першу пропозицію робив мадридський Атлетіко, і ця пропозиція у понад 40 мільйонів євро. Нереальний абсолютно прогрес від українців. Вже й решта Жирони теж прогресувала дуже швидко і додавала неймовірними темпами. Говоримо про Яна Коуту, говоримо про Савіньо, які вже потрапили до збірної Бразилії. Говоримо про Алеша Гарсію, який став першим в історії гравцем Жирони, який був викликаний і дебютував у збірній Іспанії. Тобто це якась така фантастична історія. Ну не Лестер, звісно, зразка 16-го року, тому що Лестер виграв свій чемпіонат, але тим не менше ця Жирона, це було щось надзвичайне. Те, як вона виграла 4-3 в доданий час у Атлетіко, те, як вона двічі по 4-2 здолала Барселону, це було щось неймовірне. Стосовно Барселони, це був не її сезон. Барселона втратила чемпіонство, Барселона програла Реалу 1-4 в суперфіналі Суперкубку, Барселона вибула із Кубку Короля від Атлетіка Більбао. І запам'ятався цей сезон, по суті, в Каталонії лише двома речами. Якщо розпочати з хорошої, то це Пау Кубарсі та Ламін Ямаль, 16-річні діти, по суті, які витягнули на собі другу половину сезону, які врятували для Барси друге місце в цій Ла-Лізі. Якщо говорити про погане, то це розставання з Хаві Ернандесом і те, як повівся клуб, і як він спочатку Хаві сам подав відставку, тоді клуб вмовляв його залишитися, тоді Хаві зрештою піддався, окей, я залишаюся, але вже за місяць його знову відправляли в відставку. Ну, якщо чесно, то це така вийшла трошки комедійна історія, трагікомедійна, якщо врахувати те, якою легендою для каталонського клубу є Хаві, і те, як повелися боси, ну, це було не дуже красиво. Та й взагалі красивого в цьому сезоні, от крім Кубарсі та Ямаля, що ще можна згадати? По суті, ну, ще може Фірміно Лопеса, так? От ще один хлопчина з академії, який теж класно дебютував, для нього це був хороший сезон. Все інше, ну, нічого такого. Ще гірше, в принципі, ніж для Барселони, провів сезон мадридський Атлетіко, який його непогано розпочав, але далі так забуксував, що опинився на четвертому місці, і навіть його довелося вигризати. Постаріла команда Дієго Сімеоне, як здалося. Вона добре зіграла з Реалом, тому що вона навіть у 30 з копійками років Грізман, Коке, Сауль, Спілікуета, Хіменес, Віцель та інші можуть налаштуватися на один поєдинок, але звести докупи там відтинок з хоча б там 7-8 матчів їм вже не під силу. Потрібна свіжа кров. Можливо, навіть на тренерській лавці, чому ні, тому що Дієго Сімеоне теж з 2011 року вже не молодіє і свіжих ідей в нього не додається. Атлетік Більбао – команда, яка посіла п'яте місце, і це п'яте місце слід розглядати як великий успіх, оскільки паралельно баски ще виграли Кубок Короля вперше з 1984 року. Той фінал 84-го – це був фінал, який увійшов в історію завдяки Дієго Марадоні і побоїщу, який він влаштував після фінального свистка. Баски дуже грубо з ним грали, били по ногах, і Дієго не витримав, зірвався і розпочав таку бійку, що отримав з неї півроку дискваліфікації.
Говорили, що Дієго тоді прокляв Басків, і після того вони програли ще 6 фіналів Кубка, щоб виграти ось в 24-му році, виграти у Мальорки, виграти в серії пенальті. Це було теж надзвичайно емоційно і надихаюче. Ще одне з позитивних відкриттів цього сезону – це Алекс Баена, плеймейкер Вільяреала, який завершив сезон з 14 гольовими передачами. Ще рік тому ніхто навіть не здогадувався, що в цього хавбека є стільки ідей на полі, тим не менше Баена, в принципі, то був одним із тих, хто врятував сезон для Вільяреала. Вони не потрапили до Єврокубків, але вони принаймні не вилетіли. Але на початку сезону виглядало все саме так. Безумовно, що на Бену теж будуть претенденти. Цей сезон – це і його сезон теж. Стосовно останнього з наших, Романа Яремчука, то його Валенція теж не потрапила до Єврокубків. А сам Роман провів сезон, не можна сказати, що він його прям провалив, але це точно не був видатний рік, це точно не був його рік. Він забив 4 голи, в тому числі в рази ворота Реала, там Дані Карвахаль вдало відпасував на українця, але далі була травма, і викупляти у Брюге Яремчука Валенція точно не буде. Стосовно решти, Реал Сосідад трошки впав, Бетіс, напевне, теж трошки впав в якості гри, мається на увазі. Не в результатах, стосовно результатів, то одні й інші будуть наступного року грати в Єврокубках. Також, що можна відмітити, це те, як красиво стартували новачки Прімери Лас Пальмас та Алавес. Обоє дуже впевнено затрималися в еліті, обох потрібно хвалити. Стосовно того, хто з негативної сторони відмітився, це Альмерія, яка 32 матчі провела без перемог, і це абсолютний антирекорд Ла Ліги, антирекорд, який там тягнувся з бозна яких часів, як Ла Уніон примудрився його побити, це треба в них питати, якесь катастрофічне невезіння було в цієї команди. А загалом сезон як сезон, були яскраві моменти, були моменти, коли хотілося казати до суддів іспанських, як завжди, що ж ти там свистиш і що ти робиш. Але загалом це було емоційно, а зважаючи на те, що ми українці, одразу троє українців були на видних ролях в цьому чемпіонаті, це ще й було великою мірою історично. Назар Черковський дивиться чемпіонат Англії, я думаю, що він бачив всі матчі всіх команд в цьому сезоні в АПЛ, окрім Борнмута, тому що головний експерт по Борнмуту в цьому сезоні на сайті – це я. Усім привіт! Поговоримо про сезон англійської прем'єр-ліги, який багато вболівальників охрестили нудним, охрестили певною мірою прогнозованим. І заявляю, що мало що цікавого все-таки ми винесли після чергового сезону найсильнішої ліги світу. Можливо, не найсильнішої по силі, але точно найбагатшої у світі і надзвичайно видовищної. Багато суперечок є з приводу того, що от Манчестер Сіті знову чемпіони, однаковий чемпіон, і занадто прогнозовано все відбувається. Це все незважаючи на те, що по суті боротьба за чемпіонство тривала до останнього туру, і Арсенал її активно нав'язував як тільки міг. Якщо говорити взагалі про розчарування цього сезону, то воно у мене не від чемпіона, а саме від команди, які зайняли останні місця, які у підсумку вилетіли. Всі три команди, які вийшли з чемпіоншипу в минулому сезоні, повертаються туди після завершення сезону. Шеффілд Юнайтед, і їм не допоміг Кріс Уайлдер, який повернувся, Бернлі та його та головний тренер цього клубу Венсан Компані, не показали те, чого багато хто очікував після такого потужного сезону у чемпіоншипі. І Лутон Таун, напевно, найбільш романтична команда цього сезону, яка здивувала більше, ніж дві минулі, але не змогла нав'язати цікаву боротьбу за виживання. І саме через те, що не вийшло цікавої боротьби на дні, мені здається, цей сезон можна... От за це можна його сварити, так? А взагалі, враховуючи те, що інтрига в нас трималася достатньо довго з приводу чемпіонства, враховуючи те, що інтрига з приводу Єврокубків, місця в Єврокубки трималася надзвичайно довго, я не можу сказати, що це все-таки було нудно. Це було, можливо, нижче очікувань, тому що від такого чемпіонату завжди очікування надзвичайно високі. Тим не менш, давайте пройдемося по головних героях цього сезону чемпіонату Англії.
А розпочнемо ми з найсмачнішого, по суті, з чемпіона Манчестер Сіті. Незважаючи на те, що сезон, початок цього сезону у команди Гвардіол вийшов не дуже вдалим, напевно, це можна пояснити п'яністю після минулорічного успіху, коли вдалося взяти требл. Це був неймовірний результат, і пробудити голод у своїх гравців після такого сезону достатньо непросто. Тим не менш, високий рівень вони зберігали, так? Перша половина сезону була, можливо, не такою видовищною, втім, після поїздки на клубний чемпіонат світу і чергової перемоги там ми побачили повернення, так би мовити, того голодного Манчестер Сіті. Вони повернулися з новими силами в Англію, видали скажену переможну серію. Ерлінг Голанд в АПЛ все ще непогано забиває, став знову кращим бомбардиром за підсумками. Хоча, звісно, коли ми дивимося на минулий сезон, здається, боже, як здав Ерлінг. Але мені здається, це ми вже просто оцінюємо його як якогось космічного бомбардира. Непоганий сезон від Голанда, хоча його хвороба вирішальних матчів все ще зберігається і вона нікуди не дівається. З іншого боку, прорив Філа Фодена, який захоплює просто своєю грою, вийшов на кардинально новий рівень у цьому сезоні Філ, і тепер є не просто молодим талантом, який підтримує команду, який допомагає їй в атаках, це один з кращих гравців команди чемпіона Англії, це лідер. Ну і, звісно, згадаємо про те, що Кевін Де Брюйне пропустив велику частину сезону, втім, коли повернувся, одразу відчули, що все, геній на місці, геній готовий. Щодо Ліги Чемпіонів, звісно, не пощастило пройти мадридський Реал, там все вирішилось у серії пенальті. Були шанси поборотися за Лігу Чемпіонів, але все завершилось матчем проти Реалу. Неймовірно скажена кінцівка наприкінці чемпіонату, яку видали містяни, вона вже не дивує, це стабільний рівень топ-клубу, топ-команди Пепа Гвардіоли, дуже потужна серія з перемог, яка підсумку дозволила їм взяти чемпіонат, і ключове, на що наголошував Родрі після того, як Сіті взяли чергове чемпіонство, він говорив про менталітет, про ментальність гравців Арсеналу. Коли ті приїхали на Етіхад, то наче були одразу згодні на нічию. І це, напевно, ключова різниця. Коли його запитували, от яка різниця між вами і Арсеналом, тобто і у вас обох сильні команди. Але чомусь саме Сіті стає чемпіоном. І Родрі дуже влучно відмітив саме цю головну, ключову поки що різницю між цими командами. Менталітет, досвід – це ключ до всього. Сіті ніколи не може грати так, що згодиться на нічию і бути цим задоволеним. Арсенал поки що може приїжджати і задовольнятись нічиєю. В цьому, напевно, поки що головна психологічна проблема Арсеналу, про який ми поговоримо далі. Щодо Арсеналу, ми побачили чудовий сезон у виконанні канонірів, ми побачили чергову зміну в команді Артети, яка була забезпечена приходом в клуб Деклана Райса. Він надзвичайно підсилив опорну зону команди, він змінив те, як ця команда виглядає при контролі м'яча. Мікель Артета зробив чергову, чудову роботу, чудовий сезон і зробив ще один крок вперед у розвитку своєї команди. І здається, що в цієї команди проблеми не з грою, взагалі не з грою і не на полі головні проблеми. Головні проблеми саме в голові. Коли ми говоримо про боротьбу за чемпіонство, тут багато чого вирішує досвід, багато чого вирішує впевненість. Саме цього цій команді і не вистачило, здається. Непогана ідея з тим, щоб використовувати трійку Райс, Партей, Едегор через травму Томаса Партея, не вийшло її реалізувати прямо на дистанцію в сезон. Але саме так вони вийшли на матч Суперкубку проти Манчестер Сіті. Це було чудово, тому що Партей додавав балансу, Райс міг грати трохи розкутіше, бігти вперед, це те, що він вміє робити, і вміє робити надзвичайно ефективно. Далі, що сказати, переворот головний насправді в грі і вірі Арсеналу в те, що вони можуть взяти чемпіонство, стався після того, як вони обіграли Crystal Palace. Це сталося після зимової перерви, саме з того моменту вони почали надзвичайно багато забивати, саме тоді вони почали багато забивати після кутових, у підсумку у них 16 м'ячів з кутових, це повтор рекорду АПЛ. І саме тоді Артета вирішив збалансувати фланги оборони, він поставив через травму Олександра Зінченка, він поставив на фланг Якуба Ківіора, на іншому фланзі грав Бен Уайт, тобто
менш атакувальні опції, які працювали, які забезпечували надійність позаду, тому що надійність попереду і атаки було кому забезпечувати там. Мартін Едегор, черговий геніальний сезон від норвежця, мені здається, абсолютно недооцінений футболіст. Мартін, якого слід хвалити більше, ніж хвалять зараз. Також цікаво й те, як їм вдалося імплементувати Кая Гаверца в атаку. Все це виглядало ефективно, все це виглядало круто. На фінішній прямій, звісно, не вистачило, можливо, характеру чи надійності, але це черговий чудовий сезон від канонірів, яким можуть пишатися вболівальники і дивитися далі у світле майбутнє. Цікаво, яка наступна метаморфоза станеться цією командою, яка ще більше її підсилить. Далі перейдемо до команд, які вже не боролись за чемпіонство. І так, я Ліверпуль виключаю з цього списку саме через те, що під кінець сезону все пішло не так. Юрген Клопп покидає команду і, звісно, після того, як він оголосив про це, неймовірна мотивація, емоції, гравці показували чудовий футбол, там було дуже багато енергії. Все так, як зазвичай грає Юрген і його команда. Це було чарівно, це було дуже сміливо і прекрасний сезон від мерсисайдців. Втім, кінцівка була змазана кількома результатами, і в першу чергу через те, що команда, мені здається, просто перегоріла. Також деякі незгоди там між Салахом, Клопом, ці конфлікти, вони також не допомагали, ну, скрутній ситуації останнім матчем Юргена біля керма клубу. Легендарна особистість, яка покидає команду і замість нього приходить Арне Слот. Дуже цікаво буде поглянути на його роботу. А щодо гравців, на яких буде цікаво глянути, то в цьому сезоні для нас вже відкрили нові імена. Це і Конор Бредлі, і Стефан Байчеї, Джарел Куанса. Буде цікаво спостерігати, чи буде продовжувати розвивати цих хлопців Арне Слот. Та й взагалі цікаво, як він впорається з цією роботою, тому що бути наступником Юргена Клопа – це дуже важка робота, надзвичайно важка, і є величезний ризик отримати неймовірну порцію критики. Але за цей сезон Ліверпулю плюс, за змазану кінцівку мінус, це було непогано. Бувай Юргене, бувай легендо, і АПЛ точно буде сумувати за таким топовим наставником. Щодо Астон Вілли у Унаї Емері, то тренерська стильна команда з високою лінією оборони, неймовірним пресингом і гравцями, які підібрані під якості цього тренера, і цей тренер, який вміє працювати саме з такими футболістами, тут просто ідеальний меч, все зійшлось, але як цікаво, розпочався цей сезон з поразки Ньюкаслу 5-1 для них, а закінчився поразкою від Кристал Пелес з рахунком 5-0. Втім, між цими матчами все було чудово, насправді. Чудовий Олі Уоткінс, черговий класний сезон від нього, досвідчений, насправді, то вже англієць, показує класну гру в рамках цієї системи. Через відсутність досвіду, певного, у Єврокубках у цього колективу були проблеми проти Олімпіакосу, були проблеми навіть в лізі конференції. Тому, ну, за це не варто їх дуже критикувати, тому що величезної ставки на цей турнір вони не робили. І, ну, програли, дійшли до півфіналу, зробили, що могли. Все-таки нестабільність все ще тут залишається. Ми не говоримо про ідеальну команду, але ми говоримо про команду, яка завершила сезон в топ-4 і зробила це абсолютно заслужено. В певні моменти, особливо взимку, коли до них приїжджали в гості Манчестер Сіті, Арсенал, всі просто тремтіли, тому що та серія з домашніх перемог поспіль вийшла просто неймовірною. Вони у підсумку забили 76 голів за сезон, і це рекордна кількість забитих голів для цього клубу в одному сезоні за еру АПЛ. Чудове підписання Моргана Роджерса, дуже перспективний Джон Дуран є на заміні. І буде дуже цікаво подивитися, що далі для цієї команди та Унаї Емері. Але є деякі побоювання з приводу їхньої спроможності показати себе у лізі чемпіонів. Тому побачимо. Далі про революційного Анге Постекоглу, який прийшов в Тоттенхем цьому сезоні і насправді багато що змінив і змусив цю команду нарешті знайти свій стиль. Занадто сміливо, занадто
надто агресивно іноді діяв Тоттенгем, особливо коли залишився грати в дев'ятьох проти Челсі і все одно підіймав свою лінію максимально високо. Це було щось на грані між тим, щоб називатися сміливим і відданим своїй грі тренером, і просто безглуздям, насправді, божевільним. Кожен називає Постекоглу по-своєму як хоче, але те, що він зробив з цим клубом, не може не вражати. Чудова гра на початку сезону, поразка проти Челсі 6 листопада, трохи зламали цю команду. До того моменту вони взагалі не знали поразок, і навіть здавалося, що вони можуть претендувати на чемпіонство десь так здалеку. Звісно, далеко не всі гравці підходять цьому тренеру, він про це заявляє публічно, але підписання Джеймса Мадісона стало справді проривним у цьому сезоні. Постекоглу розчарований нестабільністю цієї команди, це зрозуміло, занадто його впертість і віддані своєму стилю все-таки заважає йому трохи в його роботі, мені так здається. Втім, вони стали першою командою з 1995 року, які виграли 8 зі своїх перших 10 матчів сезону і не завершили сезон в топ-4. Тобто, це чудово показує, наскільки чудовий старт і наскільки далі все було не так, як того хотілося. Цікаво буде подивитися на трансферне вікно, чи зможе собі знайти Постекоглу того опорника, якого він хоче, і чи зможе він зробити наступний крок з цією командою. Гравці, здається, до цього готові. Чи готові до цього власники, і чи готовий сам Постекоглу, можливо, трохи змінюватися. Те, що він показав у першому сезоні, було чарівно. Чекаємо продовження. Челсі, Челсі, Челсі. Що сказати про лондонців, які найняли Мауріціо Почеттіно ще напередодні сезону, який провів насправді дуже хорошу роботу в команді. Нестабільний сезон, постійно нестабільні результати, але це все виправдано молодістю складу і незіграністю цього колективу. Неймовірна просто кількість травм також мала свій вплив на цей сезон для Челсі. Не грав Крістофер Нкунку, не грав Ромео Лавія, не грав Веслі Фофана. Це просто три основні гравці, які одразу приходять в голову, хоча ще буквально за два тижні до кінця сезону було 14 гравців Челсі у лазареті. Ось такі були проблеми у цієї команди, але Почеттіно зміг з нею дотягнути до 6-го місця, видавши чудову кінцівку сезону, і нарешті там ми побачили ту саму стабільність, і ми там побачили ось той стиль, в який хоче грати команда. Чудові результати проти команд з топ-6 класичної, так? Почеттіно вміє грати проти таких команд, і його команда показувала класні результати. Але у підсумку чомусь власники вирішили, що цього недостатньо для того, щоб залишитись на місці головного тренера Челсі. Незрозуміле звільнення від власників клубу, яке, звісно, можна якось виправдати, але це все звучить надзвичайно смішно. Тому що враховуючи ресурси, враховуючи той час, який отримав Маурісіо, мені здається, він зробив достатньо для того, щоб залишитись на посту. Але по-іншому це бачать Пол Уінстенлі та Лоуренс Стюарт. Окей, ми з цим погоджуємось, ми будемо дивитися, що далі для Челсі, але саме з такою мішаниною у керівництві і постійною зміною тренерів нічим стабільним там не пахне. Щодо Михайла Мудрика, то це був, звісно, не проривний для нього сезон, але і повним провалом його не назвеш. Він потроху починає адаптовуватись до англійського футболу і здається, що в наступному сезоні буде готовий зробити ще один крок вперед. По зрівнянню з минулим сезоном він точно зробив свій крок вперед. І очікуємо подібного кроку вже наступного сезону, після того, як пройде літо. Щодо Манчестер Юнайтед, то проблеми цього клубу тягнуться вже роками. Тобто це не є нестабільність в рамках одного сезону, яка виправдовується виключно травмами, чи виправдовується виключно невмінням Еріка Тенхага вибудовувати стильний футбол. Ні, взагалі не в цьому справа. Стиль, в якому вони здобули перемогу у фіналі Кубка Англії проти Манчестер Сіті, може взагалі змусити закрити очі на те, що відбувалось по ходу цього сезону. Але давайте згадаємо, наскільки все-таки це було жахливо. Постійні втрати очок в кінці матчів, навіть матчі проти середняків чи аутсайдерів, це була просто як хвороба, яка ніяк не виліковувалась у цієї команди. Звісно, травми частково виправдовують те, що відбувалось. Так, не було лівих захисників, в центрі оборони доводили ставити Каземіро, який вже відверто не є рівнем Манчестер Юнайтед, який надзвичайно деградував в порівнянні з тим, що ми бачили минулого сезону. І цей сезон став якоюсь сукупністю помилок трансферної політики, тому що
гравці, навіть які були підписані 10 років тому, як умовний Антоні Марсіаль, він все ще в клубі. Це не той гравець, який повинен бути в команді, який повинен взагалі грати на подібному рівні. Та й взагалі багато гравців не відповідають рівню, якого бажає Манчестер Юнайтед. Вони точно хочуть бути претендентами на титул, так? Але з виконавцями типу Діого Далота, Гаррі Магуайра чи Аарона Ван Бісаки, які є непоганими футболістами, але точно не під завдання вигравати чемпіонат. Не під такі завдання. А постійне паразитування на підписанні ветеранів, типу Рафаеля Варана, Каземіро, Швайнштайгера, Кавані, Златана, це все працює, можливо, лише в короткостроковій перспективі. Тобто немає якогось довгострокового плану в цієї команди. Немає. І Ерік Тен Хаг також не має цього плану. Він не міг видати щось неймовірне, не маючи чіткого завдання, чіткого прописаного скрипту, по якому потрібно працювати, як потрібно розвиватися. Ганебні поразки у Лізі Чемпіонів, невихід з групи, рекордно низьке для них 8 місце в АПЛ і ганьба проти Crystal Palace в кінці сезону 0-4. Це насправді жахливо. І проблеми тут не лише в тренері. Це абсолютно структурні проблеми, відсутність якоїсь чіткої стратегії і підписання на тут і зараз без думки про майбутнє. Це антипод Челсі, так? Челсі навпаки думає лише про те, як вони будуть виглядати в майбутньому, забуваючи про теперішнє. Юнайтед думає лише про теперішнє. І навіть тут вони прораховуються. З Тен Хагом перспективи, можливо, і є, але я не думаю, що зміна тренера щось змінить насправді. Але побачимо, що буде робити Юнайтед. Вони виграли Кубок Англії, їм є чим пишатися, але сам сезон був просто жахливий. Ну і поговоримо ще трішечки буквально про команди, в яких є українці. Єгор Ярмолюк грав за Брентфорд, це насправді проривний сезон для Ярмолюка, звісно, він не став основним гравцем команди, але став регулярно виходити на поле з заміни, іноді навіть в стартовому складі. Цій команді завадили дуже травми. Бріан Бемо, Кевін Шаде, Гікі, Генрі, Тоуні півроку не грав. Тобто там на те, чому саме пішло все не так у Брентфорда, чому вони завершили сезон достатньо низько, причин там вистачає. Але те, що Ярмолюк стає потроху важливим гравцем для цієї команди, принаймні поки що ротації, це радує. І здається, що якщо Томас Франк залишиться в команді і не перейде до Челсі чи Юнайтед, то дуже чудові шанси є у Ярмолюка вже в наступному сезоні насправді стати основним. І на це буде цікаво глянути. А щодо Евертона і Миколенка, то прекрасний сезон, хоч і вийшов він надзвичайно карусельним, з відбиранням очок, потім повертанням цих очок, потім новим відбиранням і так далі. Справжні американські гірки, в яких було важко знайти якусь стабільність. Але ось ця біда, коли в них забрали очки, вона об'єднала всю команду, і Миколенка в тому числі. І цю об'єднаність допоміг скріпити Шон Дайч своїми ідеями. Його ідеї прості, футбол простий, але він ефективний. Він орієнтований на оборону, Миколенко просто ідеально вписується в ці рамки. Брентвейт, Тарковський, просто чудові сезони і у їхньому виконанні. Все це виглядало цікаво, і Миколенко в один момент виглядав як один з найсильніших оборонних флангових захисників англійської прем'єр-ліги приблизно взимку. Це було дуже потужно. Класна серія результатів після першого зняття очок допомогла їм врятувати за підсумками сезону від виліту. Що цікаво, третина голів команди була забита після стандартів. Тобто з гри вони створювали мало, і це було помітно. Так, все-таки орієнтація на оборону є, і це було достатньо ефективно, як виявилося. В наступному сезоні чекаємо і далі продовження чудового футболу від Миколенка і команди. Можливо, Шон Дайч знайде якісь рецепти для того, щоб не лише круто оборонятися, але й непогано атакувати. Ось такі підсумки сезону англійської прем'єр-ліги. Дуже дякую всім за увагу і передаю далі слово своїм колегам. Лоан Вургафт традиційно розповість про все, що пов'язано з серією А. Якось недоречно називати сезон, в якому перші три місця у серії А посіли Інтер, Мілан та Ювентус, принаймні посідають нині сенсаційним, непередбачуваним, навіть цікавим. Але насправді сезон 2023-2024 був таким, був цікавим і непередбачуваним. Оскільки прорвалися Болоня, повернулася Аталанта,
І оскільки впали чемпіон та віце-чемпіон попереднього сезону Наполі та Лаціо, впали дуже боляче. Ось це ці події сезону, який вже майже завершився, ми і розглянемо. Перш за все, 20-те скудетто в історії виграв Інтер. Хоча в цьому ніяких сюрпризів немає. Експерти на чолі з Фабіо Капелло та Аріго Сакі постійно заявляють, що Інтер – найкраща команда ліги за останні 4 роки. І потрібно звертати увагу не на те, що виграла 2 скудетто з 4, а на те, що програла 2. Цього сезону змінилося те, що команда омолодила склад, відпустила ветеранів Джеко, Лукаку та Брозовича і кількох інших, набрала молодих Тюрама, Павара, Фратезі, які грають значно динамічніший, швидший футбол, футбол, який пасує Сімоне Інзагі, який Сімоне Інзагі хоче бачити. І налагодилася команда Сімоне, налагодилася гра. Також Інтер звернув менше уваги на Лігу Чемпіонів. Саме там у Лізі Чемпіонів виставляв ослаблені склади, ротаційні, а у Лізі грав найсильнішими. Ще й вперше в каденції Сімоне вилетів з кубка дуже рано, ще в грудні. І саме завдяки тому кинув всі сили на Лігу і виграв із 19-очковою перевагою. І справа тут, перш за все, в тому, що гра Інзагі і метод Інзагі нарешті сягнув вершини, піку, і його динамічна гра, різноманітна гра, а Інтер вміє абсолютно все, досягла піку і просто перемогла всю лігу без жодних проблем. Показовим був матч в Болоні проти лідера ліги, коли центральний захисник Бастоні навісив з флангу на центрального захисника Бісика, і той забив в позиційній атаці. Не з кутового, не з штрафного, а в позиційній атаці. Тож цей сезон Скудетто, вийшов одним з найбільш вражаючих від будь-якої команди, і ніхто цьому не здивувався. Щодо переслідувачів, Мілан та Інтер пережили бурхливе літо зі змінами спортивних директорів, з майже змінами тренерів. Мілан привів нових гравців і здійснив мало не революцію, але революція виявилася скоріше на лаві запасних, для стартового складу недостатньою. Тому боротьбу за найвище місце, за перше місце росонери не витягнули. Тим більше, що новачки були недосвідченими і поки пристосувалися, призвичайлися, Інтер же втік. Ще й завадили 33 травми в першому колі. Просто шалений показник, який неможливо пояснити. І Мілан загалом був командою веселою, інфантильною, яка грає в цікавий футбол, яка постійно атакує, але постійно провалюється в центрі поля та в обороні. І, а в атаці щодо голів спирається на 37-річного Олів'є Жиру. В воротах Мек Мінян провів значно менш далий сезон, був і травмований, і просто погано грав. І тому Мілан навіть з того, що було, витиснув максимум друге місце. Ювентус теж навряд чи міг розраховувати на більше. Масиміліано Алегри завжди заявляв, що він готовий лише потрапити до Ліги Чемпіонів, за Скудетто не бореться, хоча в першому колі він насправді був близький, ще й граючи в свій ювентусівський футбол, старий ювентусівський, з 1-0, з нудними результатами, з нудною грою, з видряпаними результатами на останніх хвилинах. Але потім все покотилося, тим більше, що у січні підсилень не було, а вилетіли двоє опорників, Фаджолі та Погба, через дисциплінарні проблеми, через дискваліфікації. Саме тому Ювентус підсумку не витримав, виграв лише 2 матчі з 16 у лізі і завершив третім, або навіть може завершити четвертим. І вболівальники Мілана та Ювентуса підсумку протестували, виступали проти клубів, проти команди, мовчали, залишали стадіон, і поверталися, ображали гравців. І загалом відчувалося, що закінчується каденція, закінчується ера Піолі в Мілані, Алегрі в Ювентусі, що їм вже немає що запропонувати своїм командам, своїм гравцям. А цим скористалася Аталанта, яка повернулася до Ліги Чемпіонів після 2 років відсутності.
І вона тепер виглядає як Аталанта, скоріше, перших двох років каденції Джанпіеро Гасперіні, яка не так мало б'є по воротах, не так мало створює небезпечних моментів, але діє інтенсивно, дуже швидко, дуже зібрано, яро-люто пресингує. І виглядає знову тією самою командою, про яку Хосеп Гвардіола сказав, що грати проти неї – це все одно, що йти до стоматолога. Як і завжди було у Гасперіні, вона невдало виступила в першому колі, в другому набрала значно більше очок і побігла в шаленому темпі. Цього разу можна помітити причини. В першому колі головні форварди Скамака і Туре, яких купили за 55 мільйонів євро разом, не допомагали команді. Туре був травмований, Скамака грав погано, не акліматизувався. І його навіть Гасперіні виключав зі складу. І навіть Лучано Спалетті, головний тренер збірної, його виключав зі складу збірної, заявляючи, що йому потрібно ставитися до справи інакше. Але в підсумку Скамака заграв, почав постійно забивати, почав вести за собою команду, і вся команда побігла і стала тією талантою, яку ми знали і любили. Також скористалася Болонія, яка прорвалася з 9-го місця у Лігу чемпіонів, з 9-го місця минулого сезону. Тіаго Мота лише в другому сезоні повному як тренер побудував чудову команду, яка дещо схожа на Аталанту, яка також шалено пресингує, яка також бігає, яка також не так багато створює ударів по воротах, голів, XG, за цими показниками вона 7-8. Але вона дуже добре обороняється і дуже багато тримає м'яч, і гравці дуже багато змінюються місцями, бігають, атакують, пресингують. Вінгер команди Дамдой сказав просто: ми повинні всі робити все. Тобто захисники повинні атакувати, гравці атаки повинні оборонятися. І гравці постійно змінюються місцями, і саме завдяки цьому Болоня стала непередбачуваною і змогла переграти багатьох суперників, особливо з грандів. Проти суперників з топ-10, таких як і вона програла лише 3 матчі. 15 не програла. І грала загалом більш вдало, ніж проти аутсайдерів. І саме цим довела, що вона здатна і готова боротися за найвищі місця. Також можна сказати, що її називали такими епітетами, як швейцарським ножем і газоподібною. Тобто команда, яка вміє все, яка діє у різних ділянках поля, яка змінюється місцями, яка прориває будь-яку оборону з різних місць, з несподіваних каналів. Фабіо Капелло навіть сказав, що Тіаго Мота забагато ідей. Ну, для успіху цього сезону виявилося чітко, рівно достатньо. Далі можна відзначити провал Наполі та Лаціо. Наполі після першого місця минулого сезону вилетів на 10-те, залишився без Єврокубків. В принципі, це можна було передбачити, оскільки неаполітанці за менталітетом, за характером самі такі, вони часто не здатні були витримати мідні труби. Після Скудетто 90-го року вони також дуже боляче впали, наприклад. До того ж, тренер пішов, спортивний директор пішов влітку. Ауреліо Де Лоренціс помилився з новим тренером. В підсумку працювали 3 тренери, які нічого не змогли принести команді. І команда просто вимкнулася і не хотіла грати. Тим більше, що Віктор Осімен сварився навіть з тіктоком своєї команди. Хвіча Кварацхелія і Пьотр Зелінський сварилися щодо нового контракту. Сказати на щось одне, на щось два, якісь чинники, які спричинили цей розвал, неможливо. Можна просто сказати, що розвалилося все. В Лаціо є трохи ясніше, він просто не витримав гри на кілька фронтів. Маурицьо Сарі завжди про це попереджав, і в принципі Лаціо завжди був це відомий. Він вийшов до 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів, до півфіналу Кубка. Це відібрало у нього сили у лізі, тим більше, що його лідери і без того ветерани, як Чиро Імобілі та Алессіо Романьолі, і вони просто не витримали фізично цього тиску.
Та й друге місце для Лаціо минулого сезону було сенсацією, не сьоме місце цього сезону. Також кілька слів про Фіорентину, яка у лізі виступила знову невдало, сьоме місце, знову восьме місце, як і минулого сезону. В кубках вона знову на горі, вона знову у фіналі Ліги конференцій, у півфіналі Кубка Італії, грала в суперкубку, але Вінченцо Італіано не може знайти баланс між кубками і лігом, і лігою, і виявляється просто не ліговим тренером. Хоча в Єврокубки вона знову пробилась. Крім цього, відзначимо Рому, в якій Жозе Моуріньо не зміг принести тишу, як завжди, ніхто і не очікував, що принесе тишу. Сварився з усіма суддями, журналістами, суперниками, звинувачував всіх, заявляв, що його Рома не побудована, як слід, що не здатна на звершення. І воно так і здавалося. Потім прийшов Даніелі де Росі, змінив команду, вона почала грати значно активніший футбол. Де Росі почав значно позитивніше ставитися і до гравців, і до оточуючих. І Рома піднялася, боролася за Лігу чемпіонів, але трохи не вистачило. Просто Де Росі потрібно було призначити раніше. Крім цього, ще відзначу Сасуоло, команду, яка вилетіла після 11 років у серії А. Вона завжди відзначалася грою проти грандів, яскравою грою. Вона навіть цього сезону перемогла двічі Інтер. Стала єдиною командою, що перемогла Інтер у лізі цього сезону, та ще зробила це двічі. Але все одно вилетіла, і їх третій тренер у сезоні Давіде Белардіні пояснив це просто і лаконічно, і найкраще. Гравці просто не звикли боротися проти виліту. Вони навіть і не думали, що доведеться боротися проти виліту, а коли це відбулося, не налаштувалися. Отже, сезон 2003-2004 запам'ятається нам Аталантою, Болонією, падінням Наполі та Лаціо, чудовим скудетто Інтера, яке може розпочати династію. Очікуємо вже з нетерпінням на наступний сезон. Володимир Зуєв шарить не тільки в Бундеслізі, а ще й в Лізі 1. Тож давай, Вов, розкажи нам, що там Байер, що там Мбапе. Цей розіграш Бундесліги був абсолютно історичним, без перебільшень. І справа навіть не в тому, що Баварія вперше за 12 років фінішувала без чемпіонського титулу. Насправді вони ще торік мали залишатися без нього, але показово, що в порівнянні з минулорічною кампанією в них на одне очко більше. Але тепер цього недостатньо навіть для того, щоб фінішувати на другій позиції. От настільки спрогресувала Бундесліга і окремі за цей рік. В першу чергу, звичайно, ми говоримо про блискавичний Байер, який оформив золотий дубль, який пройшов чемпіонат без поразок з 28 перемогами і 90 очками. Який ледь не виграв Лігу Європи, але навіть, мені здається, для їх розвитку добре, що вони програли той фінал, бо Гасперіні змусив якось отямитись їх від цього безкінечного успіху, який тривав 51 матч у всіх турнірах, і повернутися до реальності. Починав сезон Байер дуже азартно, закохав себе дуже багато вболівальників нейтральних, і абсолютно заслужено це був, мабуть, найяскравіший футбол у всій Європі на той момент. Фантастичний комбінаційний футбол з зміною позиції, з швидким і варіативним рухом м'яча, ніякого ватокату, ніякої надмірної тікі-такі в дусі Луїса Енріке, наприклад, або Хосепа Гвардіоли. Все було дійсно цікаво, динамічно. Це все ще був позиційний футбол, але з викруткою агресії і ризику на максимум. І це було спостерігати дуже цікаво, буквально кожен тур. Вже тоді здалося, що видатну роботу вже після 3-4 турів. У мене перше враження, я, звичайно, зовсім не очікував того, що сталося в результаті, але мене фантастично здивувало те, як виглядав Байер. Байер, який оновив пів команди, насправді, влітку. Наскільки зіграно і злагоджено все це виглядало вже на старт сезону. Я подумав, оце видатну роботу людина провела Хабі Алонсо, його штаб, під час передсезонної підготовки. І тоді, вже тоді це виглядало дуже сильно. Цікаво, що обставини мінялися, вибували гравці, як Віктор Боніфасе, фактично другу половину сезону. Це, по суті, найкращий новачок ліги, який абсолютно оновив напад. Тобто Байер отримав нарешті того форварда, який може і сам завершити момент, і забігти за спину, і в ролі таргетмена зіграти. Для виходу з-під пресингу, умовно, Байер затисли, просто закинули на Віктора. І сам для себе міг створити момент. Ці фантастичні фланги, насправді, от, що найвидатніше,
те, що Алекс Грімальдо, у якого там 12 плюс 16 за сезон, і Жермі Фрімпонг, у якого у всіх турнірах 14 плюс 7. І насправді вони були ще другою опцією в цій команді, адже Байер атакував через центр, і латералі отримували такий простір саме через те, що настільки якісно команда атакувала через центр, настільки це лякало суперника, що він залишав краї відкритими. Звичайно, не можна недооцінювати роль Граніта Джака, який провів дуже сильний сезон, який став дійсно лідером команди, тим самим Хабі Алонсо, його реінкарнацію своєрідною. Але найбільше, звичайно, вразило, як по ходу сезону, як на команду все більше тиснуло, як гравці, як Йонас Хоффман, наприклад, який дуже розвантажив Вірца на старті сезону креативом і більш вільну роль дозволив надати фло. Потім втрачає форму, бо Ніфасе взагалі втрачається через травму на півроку, і раптом команда стає захисною більш, виходить на другий план персонажі типу Станішича, які взагалі на лавці сиділи. Але у найкращих традиціях, насправді, Карло Анчелотті, резервісти виходять і грають без втрати якості, як це було з Кубком Африки. Насправді, Косину та Псуба, два основних захисники, з трьох поїхали. Нічого не сталося, змінили той же Нкап'є. Але коли починаєш думати, що насправді при Алонсо додали всі, там, включаючи Лукаша Градецького, кіпера, якого, я знаю, він стагнував 3 роки, потім 2 роки регресував, і тут раптом проводить найкращий сезон в кар'єрі. Джонатан Тай, який виявляється не чорний Магуайр, а взагалі-то стіна німецька головна. Це, звичайно, все результат роботи Алонсо, і так не буває, що всі раптом перевтілились і стали кращими. Це, звичайно, результат роботи тренера. Звичайно, треба говорити про везіння, цю скажену серію півсотні матчів. Звичайно, без везіння не можна без поразок обійтися. Але, звичайно, в першу чергу це заслуга самого Байера, який так шикарно стартував, такої впевненості набув, що потім з найважчих ситуацій викарабкувався. І насправді тут також матч-менеджмент Хабі Алонсо, який наче як провалив фінали, всі оце помітили за талантою повністю і дійсно провалив, дійсно не вгадав. Але до цього він весь сезон, насправді тільки з Баварією він міняв план А, а в більшості випадків він просто підлаштовувався по ходу матчу і купу важких матчів, які вони витягували, звичайно, було на характері, на везінні, але також і матч-менеджмент не можна. Такі праймово-алегрівські від Алонсо не можна відзначати. Звичайно, треба більше сказати про Флоріана Вірца, який став в віці 21 року просто, по суті, лідером атаки, а то й всієї команди, чемпіонської команди, яка тепер він поїде в складі збірної, як поїде на чемпіонат Європи, він, власне, в Німеччині проходить. Але на нього він відправиться вже зовсім іншою людиною. Але найбільшу радість, звичайно, принесла новина про те, що Алонсо ще й залишився в клубі. Це викликає, звичайно, повагу. Хоча я не впевнений, що це рішення правильне, бо, безперечно, планка впаде наступного сезону просто тому, що регрес до середнього – це база. Не може триматися команда безкінечно на піку, а то й вище піку свого. Але він готовий до цього. Хоче продовжувати роботу, і це обіцяє нам ще одну чемпіонську гонку, я сподіваюся. Яку ще, щоправда, Баварії треба повернутися. Ну, це був дуже важкий сезон для Баварії, але треба відзначати і позитивне. Точніше так, Байер був настільки видатним, що змусив нас сказати, що Баварія просто жахливо провела сезон. А Баварія, насправді, найкраще атаку має в Бундеслізі. Найкраще за створеними моментами з гри, найкраще за створеними моментами стандартів і забитими, другою обороною ліги, з Харрі Кейном з штиголами. Я думаю, з найкращою зв'язкою атаки, це Сане і Кейн взагалі у всій лізі. Звичайно, це індивідуально дуже сильні гравці, але заслуга також є тренера, хоч якась, в тому, що дійсно в чомусь була Баварія не перевершена. Але Баварія зіштовхнулася дійсно з кризою ідентичності, яка прийшла з того, що керівництво не вигадувало. Вони вигадали ще давно всі ці проблеми насправді. Це система управління, де 7 людей ухвалює рішення, де звільняються тренери після 8 перемог в 8 матчах Ліги Чемпіонів, як Нагельсман абсолютно незаслужено. Всі ці панічні рішення, абсолютно, яке одне з іншим не в'яжеться, привели до того, що Томас Тухель дуже сильний тренер все ще, з найкращих в світі, але тренер обережний, який підходить
ну, умовному Челсі, андердогу європейських баталій, от їм нормально грати в контратакувальний футбол. А Баварія не може грати. І хоч Тухель ледь не вивів їх, знову був у кроці до того, щоб третій раз в кар'єрі зіграти в фіналі Ліги Чемпіонів. З таким тим самим прагматичним, обережним стилем. Але я думаю, що велика проблема, звичайно, що яким би прагматичним цей стиль не був, але він просто не співпадає з ДНК клубом, клуба, і через це більшість гравців Баварії просто перестали бути на себе схожими. Йозу Акіміх, це один з найкращих розігрюючих плеймейкерів у світі, він раптом став абсолютно посереднім опорником, а потім і правим захисником у Тухеля. У Тухеля Кім і Деліхт, взагалі, я думаю, будь-який тренер у світі позаздить такі парі ЦЗ, вони програють конкуренцію Еріку Дайеру, і Памекано теж програє, він, звичайно, привозника. У нього, звичайно, блекаути посильніше, ніж у нас в Україні виникають, але тим не менше Ерік Дайер, ну це дуже показовий випадок, що Тухель робить з гравцями. Ну і коли вони стали діяти без колишньої агресії, вони вже, всі ці гравці, просто перестали нагадувати себе і без цієї впевненості просто перестали показувати той футбол, який, навіть якщо вони показували якісний футбол, навіть, можливо, не сильно гірший, ніж Байер, але цього було вже недостатньо. І це на якомусь, скоріш, ментальному рівні була велика поразка. Кінцівка сезону показала, що, на жаль, Ману Нойеру, схоже, пора на пенсію. Максимум ще рік він може протриматися, але в останньому турі зовсім жалюгідно, аж це виглядало. Звичайно, багато що буде залежати від того, хто стане новим тренером. Схоже, що це буде Вінсан Компані якийсь там. Я не знаю, який це був у них кандидат за рахунком. Всі їм відмовили, і відмовили не просто так. Це не тільки Хабі Алонсо, не тільки Рангні, не тільки Гьонес їм відмовив. І навіть Лопетегі двічі їм відмовив. Це взагалі дуже показово. Проблема в тому, що Баварія сама забула, і керівники клубу забули, хто вони є. Крім всього цього его переможців, крім цього нічого не лишилось. І поки дійсно це не буде якесь семиглаве керівництво, де не зрозуміло, хто відповідає за що, де є чудовий спортивний директор Макс Ебер, абсолютний топ, але йому просто не дають працювати, тому що в Баварії 100 радників і 5 або 7 керівників, які узгоджують фінальне рішення. І через це Баварія весь час плутається, і Баварія, а якщо навіть вона знає, що треба робити, вона весь час запізнюється. І з трансферами, як було неодноразово при Тухелі, там Паліні йому не підписали в останній момент. Взимку було багато кандидатів, яких вони просто впустили, тому що їх перехопили. Навіть Вестхем, умовно, у них Лопетегі перехопив, тому що вони самі не знали, чого вони хочуть. Але як тільки вони, звичайно, знайдуть тренера, більш-менш підходящого для цієї команди, то Баварія запросто виграє чемпіонство, або як мінімум залишається фаворитом, тому що склад них все ще феноменальний. У них все ще 3 топових центральних захисники, у них все ще дуже сильний півзахист і неймовірна лінія атаки. Сане з Мусіалою і з Харрі Кейном, мабуть, найкращою дев'яткою у світі в плані, якщо б я тут всі якості межую, я думаю, він все ж таки з більш широким скілсетом, мабуть, найширшим у світі. Наостанок, звичайно, треба поговорити про Штутгарт. Штутгарт, який набрав більше очок, ніж в чемпіонському сезоні 0-6-0. Штутгарт, який показував більш яскравий навіть футбол, ніж Байер в останні місяці. Абсолютно заслужено відправився в Лігу Чемпіонів, ще й Баварію обійшов в турнірній таблиці, тому зіграв суперкубку з Байером. І найсмішніше, що всю цю велич побудував родич одного з босів Баварії, Себастьян Гьонес. Ще один молодий, дуже сильний тренер, який поставив цікавий комбінаційний футбол, по поєднанні, я не знаю, комбінаційності і вертикальності при цьому. Якийсь найідеальніший баланс, умовно, між Хосепом Гвардіолою та Юргеном Клопом, якийсь такий мікс, де, звичайно, головне – це пресинг. Він дуже якісний, дуже високий, агресивний, але як команда комбінує, як команда з 4-4-2 перебудовується в якісь і плете якісь шикарні комбінації, це було дійсно вражаюче. Вражаючий сезон, звичайно, Сіругі Росії з 28 голами, який при цьому він не був чистим там поучером, який просто завершував моменти, він будував ці атаки. І прогрес окремих виконавців, як там, не знаю, Мітельштата, якого взяли в Єрті, який був, здавався абсолютно сирим, він тут в збірну їде, відправляється, тому що він шикарну пару має з Фюріхом, і просто тому, що він шикарний, абсолютно сучасний виявляється вінбек.
абсолютно видатний сезон провів Анджело Штілер. Це опорник, який завжди їздить за Гюнесом в усі клуби, в усі команди, і він просто типовий німецький гравець в тому плані, що він супер універсал. Тобто не можу сказати, що в нього є якась прям суперсильна сторона, але він і чудовий плеймейкінг показує, правильне рішення приймає, при цьому гаситься по полю, бігає, м'ячі відбирає. Ну і знову ж таки, дуже позитивна новина, Гюнес теж залишається. Проект не помирає, він ще під Лігу Чемпіонів отримає підсилення. Ну, дуже сподіваємося, спонсор у них солідний, Мерседес. Має щось вигадувати, хоча поки що, наче будуть доволі скромні трансфери, але точно. Насправді, дуже солідний сезон провів РБ Лейпциг. Лейпциг теж не побив свій рекорд по очках. І це при тому, що скільки вони лідерів влітку втратили. Там, ну, досить згадати, просто Нкунку, Гвардіола та Лаймера, просто в усіх лініях та Сабасвая. Але от вам, будь ласка. По-перше, треба відзначати роботу Роза. Це розвиток молодих гравців. Цікава дуже схема. Вони, по суті, грали, якщо вся Європа умовно грає цей build-up 3-2, вони грали 3-1. І 6 людей попереду, і це для того, щоб грати більш агресивно. І Лейпциг таким чином вирішує свою проблему з позиційною атакою. І при цьому отримує більше перехідних епізодів, тому що у них менше ззаду гравців. Їх атакують більш активно, і таким чином і вони у зустрічі атакують. Це така хитрість. Воєнна від Роза, і вона класно працювала, створювала багато таким чином команда не тільки в позиційних атаках, чому додала, а й в перехідних, і там, звичайно, Хаві Сімен і Воє Пенда, це просто дуетом Баварії довго билися, це звання найкращого дуету, мабуть, все ж таки програли, але Сімен феноменальний дебют, це індивідуальна магія, кількість просто божевільних голів, мабуть, все ж таки другий найкращий креативщик всієї Бундесліги. Думаю, він краще навіть за Мусіалу сезон провів. Це багато про що говорить. Ксав'є Швагер, на жаль, хрести порвав, але який же сезон він до цього видав? Дуже сильний. Спрогресував грі в пас, а без м'яча він завжди був монстром. Шешко, ми, звичайно, запам'ятали його, як його в першу чергу програну дуель в Уніну в одній восьмій фіналу Ліги Чемпіонів. Але людина теж дуже спрогресувала. В кінці завершила сезон з 6 головами в 6. Буде так бюджетна, але все ж таки нова версія Ерліна Голанда. Ну а Боруся Дортмунд, я люблю їх похейтити, так би мовити. Багато це робив навіть минулого року, коли вони весь чемпіонство не виграли. У них завжди була ця якась тактична відсталість, яка не давала змогу їм реально конкурувати на найвищому рівні. Але от дійсно взимку підсилили, так би мовити, тренерський штаб. Повернули двох колишніх гравців, Нурі Шахіна та Свена Бендера, і будь ласка. Команда стала в сучасний футбол грати. Треба сказати, що це не повністю, що це просто прийшли Терзича, підмінили, замінили його тактику, і що Терзич просто там з хлопцями спілкується добре та й все, і мотивує їх. Ні, вони дійсно допомогли розвити ідеї Терзича, і все це призвело до того, що у нас Боруссія Дортмунд в фіналі Ліги Чемпіонів. Досі складно це усвідомити, але дійсно дуже важлива оренда Мадсена, і в захисті відпрацював як треба. І в атаці дуже велику роль грав, але насправді головне це при просуванні м'яча. От він на фоні Бенсебейні дуже виділився в тому, от якраз таки в переході на цю Біодап 3-2, він грав цю роль інвертованого вінбека, за рахунок якого команда дійсно перевтілася щось більш сучасне тактично. Ну але, звичайно, головний герой Ніколас Фюлькрух, людина, яка теж чомусь за 30 прогресує просто шаленими кроками. Оці всі. Ну, як він грав у підіграші, та перший дотик просто буквально за рік прокачав до якогось передалітного або навіть елітного рівня. Ще до цього Вердері так він не грав і бий. Ну, але, звичайно, тіньовий герой, як завжди, Мас Гумельц. Легенда, людина без швидкості в Бундесліги, це смішно. Тим паче захисник, який просто на голому інтелекції та досвіді все ще залишається одним з найкращих в лізі. Чесно кажучи, вражаючи, навіть більш виглядає, ніж Тіаго Сілва, умовно, в Челсі. Два роки тому, перебуваючи все ще на пенсії, глибокий все одно видавав неймовірні перформанси. А в Бундеслізі це, мабуть, ще важче просто швидкості. І буде, звичайно, дуже нелегко пережити, якщо він таки піде. У Лізі 1, на жаль, було трохи сумніше, і навіть не трохи. Бо якщо в Бундеслізі середняки або передтопи дуже дивували, то у Франції, навпаки, виступили нижче очікувань. Торішній віце-чемпіон Ланс просто не потягнув і чемпіонат, і Лігу чемпіонів. Шизофренічний Марсель змінив двох тренерів на третього.
звільнили тренера, який провів Марселіно Тораля, який провів 7 матчів загалом і не програв ні одного матчу в чемпіонаті. Божевільні фанати його погрозами з клубу. Це, і при тому, що перебудовував склад під нього, і це просто заруйнило їм сезон. От так їм і треба, що можна сказати. Добре, що Маліновський там більше не грає. Приємно виглядав Рен, вже не з його, але швидко зламався, на жаль. Ліон теж ледь в Аякс не перетворився цьогорічний, але, на щастя, випив у кінці. Дійсно цікавий там тепер сплав молоді і досвіду. Нарешті Лаказети Толісо дійсно цей досвід демонструють і подають приклад партнерам. А про кого говорити? Звичайно, про ПСЖ, про Ліль і про Брест. Енріке очікувано забрав золотий дубль, ледь не вийшов в фінал Ліги Чемпіонів. Якби вийшов, був би один з найкращих взагалі, одна з найкращих кампаній в сучасній історії клубу. Але є, звичайно, проблеми у Енріке. Він тренер-догматик, він грає в цю тікі-таку, а як тільки команда починала грати в щось динамічніше, він почав називати це баскетболом через велику кількість перехідних фаз. Він перехідні фази не любить, тому, власне, Мбапе йому вписати реально не вдалося. Мбапе все одно перформав як псих, але це не завдяки тактиці, а скоріш навпаки, просто тому що він Мбапе. З плюсів, мені здається, що відхід француза може навіть розв'язати руки Енріке. Тепер він дійсно зможе побудувати те, що йому хочеться. З великих плюсів це, можливо, ПСЖ виглядає нудно в позиційних атаках, але вони дійсно якісно займають позиції, а потім, якщо втрачають м'яч, дуже якісно його відбирають. І контрпресинг в них дійсно, мабуть, в топ-3 в Європі був, ну, першу половину кампанії точно. І це великий прогрес на фоні ПСЖ, який ми звикли бачити, де купа зірок водяться там попереду, втрачають м'яч, а потім не повертаються. От тепер навіть остання суперзірка пішла і, можливо, побачимо щось краще в новому сезоні. В цьому, звичайно, були ті безкінечна драма МБП, який все одно перформа. Відзначати треба кого? Ну, мабуть, цікавий фланг Дімбілє і Хакімі, просто розриваючи. Усман, якби ще поворотах міг бити нормально, мабуть, був теж суперзіркою. А найкращий сезон, мабуть, найкращий гравець Вітіні з запасом. Просто добрий вечір, великий, більш міцний Віраті, виявляється, вже грає в ПСЖ і на меншій зарплаті, і професіонал, схоже, на відміну від Марко. Дійсно, як він виходить з-під тиску, як він ще лонгшоти ці кладе, як просто управляє атаками команди з глибини, це просто феноменальний пізак. Велика знахідка. А загалом цей сезон, мабуть, запам'ятається в першу чергу експериментами Енріке. Він всім, здається, можливі варіанти схеми 4-3-3 перепробував. Велче переходив на 4-2-4 божевільні. Його всі грають на трьох позиціях мінімум. Зайрі Марі от дійсно став прям повноцінним гравцем основи. Молодий вундеркін грав право в захисті інвертованого вінбека, грав міцалу в атаці. В суті, цю ж атакувальну роль вісьмірки грав Вінгер Ліканін. Коумуані грав на фланзі. Раму ж, звичайно, класний сезон провів. Чи це того було варто, не зрозуміло. Але найсумніше, що здавалося, всі ці експерименти для того, щоб вивчити і підготуватися на них було складніше, щоб більше було варіантів відповідей. А на ділі ПСЖ сам забув, у що він грає. Звичайно, в чемпіонаті це все одно не далося в знаки, і вони солідну кампанію про півноги завершуючи. Але загалом, звичайно, проєкт тільки на стадії становлення все ще. Ну і класичні ментальні проблеми. Як можна було програти ці матчі Дортмунду при всій цій перевазі, це, звичайно, класичний ПСЖ. Ліль Пауло Фонсеке знову показував якісний футбол. До речі, не такий якісний, як минулому. От минулому друга-третя вони були другою командою, але тоді в Лігу чемпіонів не потрапили. Тепер потрапили. Скоріше через те, що просто більше місць стало від Франції, через розширення, а також через регрес багатьох конкурентів. Але Фонсека, насправді, я чомусь відомий в Україні його, не найкраще, скажімо так. Але насправді дуже-дуже солідний тренер. Точно піде на підвищення цього літа. Він ставить яскравий комбінаційний футбол. Ті ж 4-2-3-1, трошки усучаснені. Все ще домінантні, вже з кращим пресингом. Ну і, власне, Брест, який ніколи в своїй історії не грав в Єврокубках, тепер Велче потрапив напряму. І це дійсно команда, наче трошки з Бундесліги, але, можливо, навіть з чемпіоншипу, насправді, бо це лідер ліги по навісах, по високих поверненнях м'яча і виграних єдиноборствах. Це просто пресинг-машина, яка змяла майже всіх у Франції.
якісно дуже оборонялася. І взагалі при трансферах на 3-5 мільйони дуже смішно. Цей бюджет був на літо. І це літо обидва гравці були викуплені, ті, які грали в оренді. Тобто в синішому вони реально не стали у порівнянні з минулого складу. Навіть втратили лідера Франко Анара, який йшов у Гладбах. Але ось видатним просто чином вистрілили. Був ще стабільний Монако і нудна Ніца Фаріолі, який довго щастила, яка довго грала на 1-0. Але потім абсолютно заслужено відлетіла. Потрапила в Лігу Європи, але не більш того. З таким стилем дійсно треба в шахи йти, а не в футбол. Занадто прагматично. Не можна створювати обмаль моментів і сподіватися кожен раз на перемогу, на те, що щось там залетить. Це був подкаст UA Football Talk. Ми дякуємо вам за прослуховування. Нагадуємо, що ваші коментарі, лайки, дзвіночки, питання, пропозиції – це все за замовчуванням. І, звичайно, також підписуйтесь, де вам зручно, там і слухайте. Ми маємо змогу зараз дивитися футбол завдяки Збройним силам України, тож допомагайте нашій армії, не забувайте підтримувати її донатами. Посилання є у закріпленій новині на нашому сайті або в описі до цього подкасту, тут як завжди. Бувайте, друзі!